Грати я не вмію, тільки калібруюсь. Вважаю, що зможу відкалібруватися на бронзу 3. Але чи то вдасться мені, не знаю, бо ви подивіться, що ті хлопці творять. Ну то жесть. Ні, не знаю інгліш, знаю тільки українську, друже. Так. Ну, як сюди зараз спробувати зайти, то є неможливо просто. Ну куди тут зайти? Тупо в смок. Ну то все. Ну то. То просто ГГ. Ну то галіма стріла була, треба було рикошетати. Ну и чё там? Це ми граєм найс. Ну, конечно, бігаєн. От тобі і бігаєн. Два зразу. Куди воно стріляє, хер його пойми. Якщо чесно, сам в шоці. Це була діч. То буде тяжко, хлопці, то буде тяжко. Але обіцяю, ми з вами навчимося грати в ту гру. І будемо тут number one. Як мінімум до срібла я дойду, я вам відповідаю. Я вже був сріблом, то що не проблема. То зробимо. Зараз попробую вон туди запулити ту стрілу. Можливо, вийде щось. Ну, можливо, щось і вийшло, але там нікого не було. Зараз би не попасти та не вбити. Це було що, блін, за лайно? Та ти що? Тому дав 40, тому дав 120, жодного не вбив. Мій рейтинг просто топ. 1.5. І що з цим робити? Ти давай там розкажи, як в тебе справи, що нового. Бо доволі давно таки я не вилітав на канал. Бо... Крипта всі діла, ну ти розумієш. Тож, мені цікаво, розповідай, що ти там, як. Ну то пиздець. Время охоти. Там була. Та як ти мене знаєш, що я тут, алло? То діч, звісно, як вона зрозуміла, що я там? Нічого собі. Жесть. Не влучу, аби в голову попав, то я думаю не вбив би, бо вона на бафі була. Тож таки то було зайве. Ну з другої сторони, що мені його судить, в нього 2 кіла, в мене 1. Він значно ліпше грає, ніж я. Я то якесь лайно, блін. Допомоги 0. Просто в усіх 0. Я балдію з того. До речі, зробив собі компоту. От така тема. Всім рекомендую. Компот то тема, звісно. Особливо, коли оце літо. Супер. Омен, тащи. Найс, омен! Ти супер!
Напуганную дичь проще поймать. Хоть не в суху, хоть разочек, и то добре. Давай спробуємо, я не знаю, давай гвардіана спробуємо, а що робить? Ну так то я іншого ліпшого варіанту то й не бачу. У мене є ультимейт, буду його використовувати. Ну, то бачив? Я наче в нього теж влучив. Може й ні. Ну таке як влучив, не знаю. Ну, то мінус 48. Що я можу зробити? Я півгоду цілився, блядь, в неї. Ну, тренда. Як відіграла їхня, і як відіграла наша, да? Ну, я ж кажу, з одної ульти трьох вбила. Це жесть. Ульта, звісно, імба в неї. Я балдію з тих молній. Так, і що тут робимо тепер? Бабла то нема. Я хизи. Гвардія, ні що, і без броні. В мене тупо еко буде, все. У мене тупо еко, бо мені тупо нема з чим грати. Що я? Ну, через ульту розіграю. Може, що і вийде. Я не розумію, я туди пуляю кожного разу. І жодного разу ніхера там не знайду. Диви. Ну, наче ж нормально воно летить там. І ніхера. Чо так? Блін. А, це наша. Сорі. Я всрався. Та ну! Хоч тут-то чого? Бо я в тіло стріляю, треба в голову влучити. Як мені в неї получити, як вона мала? Ні, ну я серйозно. Як кому треба буде рецепт компоту, то ви пишіть в коменти. Забіцем вам. Найс. Уничтожай. Ой, один вгорі був, другий знизу. Не розуміють мої інфи. Що давай, що ні. Не знаю, що то так. Так, ну можна зробити нормальний закуп. Я не знаю, може зіграти з цією за ВП. Може що розпікаю, я не знаю. Мід. Давай мід. Може, не знаю. Може повезе, може ні. Може що пікну. Хлопці, ща дропну вам АВП, чекайте. Ти не уб'єш моїх союзників! Блін, ну тільки що відійшов. Та ну ти шо? Ну це просто unlucky, ти розумієш? Я відходжу. І він зразу виходить туди. Нікого не було це, весь цей час. От просто нікого. Ну лютий unlucky, я не знаю. Гівно, блін.
Ну а що робить? Ну мені тупо нема з чим грати. Що? У мене ще й досі є ульта, я тупо її не можу використати. Ну куди? Де її тут юзнуть? Просто в нікуди. Запулити туди, де завжди тіп стоїть. Та і все. А ви що вигори, да? І шмаляй далі херен зна куди. Бо не розумієш, де він піде там. Ну чувак, ну і що я зроблю? Там мій стояв. Ну типу, ти або так, і все. Або ти свого йохнеш. Ну вже ззаду йдуть. Розмінку треба зробити, не нервуємо, то лише гра. Це всього-навсього калібровочка, далі буде легше просто грати, ну будемо ми якимось там залізом, то й що? Із заліза потім, знаєш, який буде кар'єрний зріст? Ух! Так що нормально. Зараз це зробимо. Я не бачу в тому жодної проблеми. Музичка тут така бомбезна. Трохи накручу собі вуха, бо щось занадто тихо. Нічого не чую. Та тихо. Тихо. Ну хоть когось. Так, ну що, крисятки там є. Два роки то стріляв. Розумієш, да? То що, мені треба було тако нока дати, щоб щось у нас вийшло, чи що? Що ми так зайшли люто. Омен. Будь ласка, постав ту кляту бомбу. Найс, омен. То невже там місця більше не було? Тринда. Я в шоці. Ну то хай там стоїть. Я хренію з цього просто. То тут для пленту ну просто 500 точок. Він стає прям під вікно. Ну то жесть. Я не спорю, я граю говно. Но я б не ставав прям під вікно. Ну ви що? Там сквозить. Ну що, я піду тоді нагору туди, я туди піду. Буду йти нагору, омен, добре? Провтикав, подивився, що то, хто кого вбив, блін, і провтикав. Там ще є. Ззаді. Спайк на Б. Не лезь. Мінус 3. НТ. Було добре. Зміна сторон. Наче така карта непогана для сови, а щось я тут взагалі нічого толкового не зробив. Ну от просто нуль. Аби то можна було зіграти гірше, то міг би б зіграти лише я гірше і все.
Щось пише проблеми в роботі сіті. Та все нормально. Ви що? Не викупаю, що то за лейно. Пулю туди. Біжимо, хлопці, держіться. Так, ну спайк вони вкинули, то нормально. Ну і нормально все, чилім. Що йому до спайку не дойти. Ну. Нічого собі. Нічого собі, кімбек. Кімбек. Є. Я то як на взводі, ви не собі не представляєте просто. То жесть якась. Ну що, попробуй мушку. Я, ну, а чого ні? Може я з нею нормально розпікаю? Ну це просто в голову треба, да? Давай лучше гвардіана тоді. Чи що? Чи еко, ладно. Ого, еко, хлопці, еко. Ото мене вже нормально вбили втричі. Don't push, Omen. А вдруг кого на рандом уб'ю, прикинь. Остався один брат. Я шибу розвалюють. Лящий халявний спектр. Ну в неї то цей. Спайк у неї був. Давайте, хлопці, камбек, камбек. Я не хочу залізо. Привіт. Супер, хлопці, супер. Нужно лечение. Будеш? Джейд. Один. Омен. Один. Тут оружие. Один вон. Take it. You take it. Добре. Нужно лечение. Не хочу. Не хочу, то я хочу. Я не поняв, там хтось пройшов? I have hope mid if anyone wants. Behind. What's this?
Талай, но він уже від тіля один зайшов, це жесть просто. Рано я вийшов, треба було ще почекати. Факи один. Пипец. Я АВП беру. Главное, чтобы через мид они резко не пошли, бо мне жопа тогда будет. Bye guys, be safe. Бе-бе-бе. Нужна помощь. Спайк установлен. Та що за говно, играть научись? Ты просто, Руся, играть научись. Ты зачем заходишь в игру, чувакам катку руиниш, если ты играть не умеешь? Тому в ноги попав 120 дав. Таке, блін, зайшло то, блядь, аби людям ігру зламати. Нахера, блін. Аж біси. Наче, блін, нормально. Блін, аби я рофлив, то ще ладно, то ще стараюсь. Вот здесь. Осторожно! Сто.